Вікторія Володимирівна живе у Шевченківському районі. Каже, щоразу після дощу на дорозі неподалік басейну Славутич утворюється річка. Цього разу метрів 15. На протязі нескольких днів іде. Протягом двох днів злива, така погода. Неможливо проїхати транспорту. Я живу в цьому районі майже 30 років. Таке неподобство щорічно. Місцевий житель Юрій Васильченко теж скаржиться на глибокі калюжі, воду з яких черпає машиною. Мені як водію тут заважає. Мені як водію то заважає. Ніколи не проїдеш тут. Будь-який дощ і оце таке. Машиною плаваємо тут. Доводиться чистити після всього цього її. Дуже часто я тут проїжджаю. Дуже часто я проїжджаю тут. І ця калюжа дуже всім заважає. Буває так, що на капот вода потрапляє. Водії проїхати не можуть. На дослідній станції теж машини не можуть калюжі об'їхати. Найчастіше в мене від цього страждає ходова частина авто. Потрапляє вода у підшипники тощо. Потім починає все скрипіти. Все время після дождя. Завжди після дощу ці калюжі. Я від транспорту відходжу, щоб не облили. Водії негуманні. Причина утворення калюж на цій ділянці – засмічення зливостоку на вулиці Іванова. Вона була засмічена після останнього дощу, це було вчора, 2 червня. Плануємо в найближчі часи прочистити. Вона була побудована 6 років тому і декілька років вона працювала дуже добре. Але після експлуатації, після 3 років, є недоліки, які ми усуваємо в останні роки протягом її експлуатації і плануємо провести реконструкцію на аварійному участку на цієї ділянки ливневої каналізації по вулиці Іванова. На даний час готується документація, щоб виконати ці роботи. О 14:30 комунальники з підприємств «ЕЛУАЖ» та «Водоканал» почали розчищати зливостік. І рівень води поступово почав спадати. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.